Ймовірність нового наступу на Київ залежатиме від результату боїв на сході України, вважають у Міністерстві оборони. За даними Міноборони, зараз на території Гомельської області Білорусі, а також Брянської та Курської областей РФ залишаються окремі підрозділи ворога. Найбільш ймовірно, що їхнім завданням є демонстрація присутності для відволікання українських сил оборони, вважають у міністерстві. Станом на зараз нам відомо про декілька батальйонних тактичних груп на території Республіки Білорусь, які наразі здійснюють там демонстраційні дії. Очевидь, це така тактична гра Російської Федерації, аби тримати підрозділи української армії тут і не допустити їх перекидання в більш важкі операційні зони, в тому числі на схід і на південь України. Тому, власне, ситуація покаже. За фактом обстрілу ворогом забороненою зброєю двох районів Харкова обласною прокуратурою розпочато розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни. Нагадаю, російські окупанти скинули на Харків міни сповільненої дії. У результаті пошкоджено низку житлових будинків. Голова Чернігівської ОДА В'ячеслав Чаус просить поки що не повертатися додому мешканців обласного центру. За його словами, у місті мають відновити критичну інфраструктуру. Водночас він додав, що ситуація в області контрольована, втім на її території багато мін. Рятувальники працюють, а розмінування триває. Дуже багато замінованих доріг, полів там, де стояла москальська мразота, наголосив В'ячеслав Чаус. У Дніпрі під російський ракетний удар по аеропорту потрапили 5 рятувальників. Усі вони перебувають у лікарнях міста з осколковими пораненнями. Найважчу пацієнтку, пресофіцерку ДСНС Євгенію Дудку, лікарям вдалося стабілізувати. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Стан жінки важкий, але стабільний. У решти госпіталізованих стан середньої тяжкості. В одного рятувальника осколками заділо ноги, у другого плече, у третього стегно. Ще один постраждалий із черепно-мозковою травмою. Знову на 3 доби закрито Ірпінь. Від 6 ранку вівторка і до 9 ранку п'ятниці триватиме комендантська година. Дозволено заїжджати лише силовикам, рятувальникам, швидким, комунальній техніці і волонтерам, що допомагають розчищати місто або ж привозять харчі. Закінчують проводити слідчі дії по злочинам Російської Федерації до нашого міста, до України. Закінчують роботу комунальні служби по розборці вулиць, цих завалах на вулицях та на тротуарах і в парках. Друзі, хочу, щоб до моїх слів ви віднеслися з розумінням. Не треба дзвонити мені, не треба дзвонити моїм замам, щоб і вас пропустили. До п'ятниці не пропустимо нікого. Укравтодор відновлює проїзд на трасі Київ-Чоп поблизу села Стоянка, де ще на початку російського вторгнення тут було підірвано міст. Завершується будівництво тимчасової переправи. Її планують відкрити вже на початку наступного тижня. Наразі у Київській області очищено більшу частину траси Київ-Чоп. Жителі звільнених від окупантів населених пунктів Київської області зможуть повернутися додому не раніше кінця травня. Втім, точну дату можна буде назвати наприкінці квітня, повідомив про це голова Київської обласної військової адміністрації Олександр Павлюк. За його словами, нині є 2 черги відновлювальних робіт. Спочатку планується забезпечити прийнятне проживання людей. Згодом заплановане відновлення електропостачання та газу. Олександр Павлюк підкреслив, що наразі обласна влада не рекомендує жителям повертатися додому. Не вірте і не платіть шахраям, які вимагають гроші за паркування, закликав киян Віталій Кличко. Міський голова Києва ще раз наголосив на тому, що на період воєнного стану паркування авто на вулицях української столиці безкоштовне. А якщо із вас вимагають гроші за паркінг, то викликайте поліцію, додав Кличко. Мер столиці також висловився: слід бути уважним, паркуючи авто на вулицях міста, не залишати транспортний засіб у недозволених місцях і на смугах громадського транспорту. Евакуатори працюватимуть, але вони прибиратимуть лише ті автомобілі, які заважатимуть проїзду транспорту, зокрема громадського, автомобілям із гуманітарною допомогою, каретам швидкої допомоги та військової техніці.
Минулої доби західні кордони України з ЄС та Молдовою перетнули понад 62 тисячі українців і майже 14 тисяч транспортних засобів. Про це відзвітували у Державній прикордонній службі. Найбільше поїхали у Польщу, решта до інших країн-членів Європейського Союзу та Молдови. Повернулися в Україну за добу 27 тисяч людей. Біженці з України зможуть працювати та отримати базове соціальне страхування в Ізраїлі. Про це домовилися посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук та міністр внутрішніх справ Ізраїлю Айлет Шакет. Також Ізраїль погодився видавати дозволи на в'їзд сім'ям українських громадян, які легально перебувають в країні за робочими візитами.